Так, технологічний процес виготовлення робочих органів Horsch Maestro 12 CV. У нас є кіль, які ми купили в РОПи Україна для Maestro нового зразка. І також трубка державійка ось такої конфігурації. Вона йде 8 зовнішній діаметр, внутрішній 4, товщина стінки 2, нержавійка. Вона зігнута в 6 місцях, такої досить складної конфігурації. Так, далі що в нас? Ми беремо кіль, зачищаємо цю поверхню, вирівнюємо від фарби, фіксуємо хомутом трубку, щоб нам її вирівняти. Вирівнюємо, робимо зварним апаратом прихвати і все, і фарбуємо весь процес. Так, пофарбували трубки, 13 штук, одна запасна. Трубка нержавійка, всю ми фарбували. Фарбували там, де було зварювання. Готуємо комплект і будемо виїжджати. Так, зібрали комплект на Horsch Maestro 12 CV. Ось у нас 3 коробки. Тут у нас запірна арматура. Тут метизна група трубки. Наша електроніка з комп'ютерами. Всякий цей. Ось наші кріплення. Зараз будемо завантажувати машину, інструмент, рукава. І будемо виїжджати на монтаж. Тобто все ми вже 3 рази перевірили. Фарбу на всяк випадок. Тобто все звірили. Будемо далі працювати. Загрузили ми автомобіль польвівара. Ви бачите, бочки, інструмент, все, що потрібно по саму цю. Рукава, запасний метал, зварювальний апарат, тобто все необхідне, що потрібно. Будемо їхати, звичайно, прийдеться все вивантажити для того, щоб дістати кріплення. Ось така справа. Наш боксер зайнятий, зараз займається в роботі також. Тому так, така справа. Так, приїхали в господарство. Чекаємо каталізатора, щоб нам розклав сівалку десь на отримає другу дозу вакцини. Зараз монтуємо баки. Поки є робота, монтаж баків, можна таке все чіпляти. В принципі, працюємо. Ось 2 бачки наші, майданчики. І така сівалочка. Комплект. Це скільки інструменту треба на монтаж брати з собою. Все з собою. Так, вчепили робочий орган для виливу. Тут замінили. Тут, бачите, там 2 болтика під шестигранку М6. Ми поставили М6 під ключик, щоб можна було затягти таку пластинку, яка підтримує кіль. Тут приварена 6 точок трубка, яка виходить через цей проріз. Щоб її вставити, треба відпустити 2 болта цих і завести її. Так, далі, що в нас тут? Кіль повинен трохи лягти, а зверху ми зафіксуємо зараз такою пластинкою. Ну, під цей отвір. Так, перевага даного рішення в тому, що РКД буде виливатись під насінину, і таким чином, коли падає насіння, вона лягає в посівне ложе, де під ним вже є РКД, і це сприяє кращому розвитку кореневої системи рослини. Тобто це рішення, я думаю, буде працювати дуже результативно. Так що ось така справа. Зараз відкручуємо всі ці, монтуємо трубки, зараз будемо бочки ставити. В принципі, думаю, сьогодні ми закінчимо і законсервуємо. А потім весною приїдемо на запуск і знімемо відео, як воно все в полі. Так що таке. А, до речі, нюанс. Ми обрізали тут зверху угол, бо якраз у висівний апарат впирається трубка. Тому якраз тут є отвір, ми шлангу сюди продінемо і зразу надінемо сюди. Така справа. Так, ось той фіксатор, що я казав. Плюс у нас кіль має люфт, який потрібен. І тут, до речі, болтики на фіксатор різьби посаджені, капель. У нас така система. Така трубка. Тобто працюємо далі. Так, зараз працюємо. Що в нас? Трубки майже всі стоять. Так як трошки з одної у нас не завжди гладко. Так, зривався болтик, ну то такі. Так, все у нас ось стоїть. З таким чином. Тобто трубка не достане до дисків. Так, закріпили бочки, крани, фільтра, тобто зараз будемо вже розкидати шланг. Ось у нас 2 швелери 10П, шпилька М18 10,9 міцність. З таким чином. Бочки по 400 літрів, сюди заправка, там фільтр. Система дозування з тої сторони. У нас сітки опаки. Так, насоси тут у нас і система з PVM. Ось ротометри з електронним датчиком і таким, механічним датчиком тиску. Ось така система у нас. Так, зараз тут придумаємо під фільтр тонкої чистки, кріплення. Так, зараз ще залишилось врізки поробити. Так, форсунка у нас на кронштейні буде на кожній секції і до трубочки. Працюємо далі. Так, у нас вже темніє, ми вже підготовлені до таких часових режимів зимових, так як у нас в основному робота проходить по темному, так сказати, бо вже в 5 темніє. У нас небагато залишилось, 1 на 2-3 роботи. Зараз у нас на годиннику наглянемо, скільки у нас. Пів п'ятого, ну, в принципі, до 8 маємо закінчити і поїдемо на Київ, так як сенсу. Перше, ми зараз знаходимося в господарстві Юрія Лобчука в Колосі. Одеська область. Тут така зона, що до готеля найближчого їхати години-2, що до Одеси години-2, що до Кривого Озера 2 години. А ми всього сюди їхали 4 години. Так що у нас настрій сьогодні закінчити. Дорога не тяжка, по прямій все время. Так, закріпили форсунками. Трубки для внесення вже всі на місці. Я пояснював, що тут перевага є тим, що РКД кладеться прямо спочатку РКД, потім наша посівна одиниця. І це краще сприяє розвитку кореневої системи, вона буде тягнутися до РКД. Таким чином будемо мати результат. Так, у нас ось закріпили ми вже крайню, ми перенесли всередину, так як тут вона сильно стерчить. Так, перенесли форсунку всередину, бо тут можуть гілками обірвати і шлангу, і форсунку, і все на світі. Так, зараз вже робимо розводку шлангів. Зараз десь принесуть акумулятори, а вже майструють. І буде в нас там кінцевий вимикач, будемо зараз придумувати, як його закріпити. Так, тут у нас трійник. В принципі, тут розвернули, щоб не зламали тут, коли будуть завантажувати. Так що такі от справи. Так, працюємо далі, йдемо до фінішу. Так, завершили ми переобладнання цієї сівалки. Зараз ми 20 літрів тосолу заліємо прям фільтр грубої чистки і законсервуємо до весни. Так, почнемо з того, що в нас є. Це в нас дві бочки по 400 літрів. На такому кронштейні це два швелера 10П. Так, у нас є з цієї сторони фільтр грубої чистки, з тої буде запал. Так, ось такий четвірник, закріплений на трубному хамоту, щоб міцно тримався. По крану на бочку на забор у нас. Далі що в нас є тут? Це в нас безпосередньо вже система дозування. У нас два насоси Remco 20-літрові, витратомір, секційний клапан і контролер скан. Контролер PVM. В принципі, у нас з насосів йде все на фільтр тонкої чистки. З фільтра тонкої чистки на рампу ротометрів. У нас є ПЕК тут і механічний манометр, є і електронний манометр, який підключається до монітору. Закріплена ця пластина ротометрів. Так, на годиннику вже 8 вечора. Так, йдемо. Робочий орган я знімав. В принципі, тут у нас пішли шланги в накрила. У нас форсунки закріплені, вже говорив. У дворі вже ближче до нуля температура. З цієї сторони у нас заправний кран, 2-дюймовий камлок. Тобто у нас заправляється через одну врізку, де і забор, і заправка наших ємностей. Так, ось наші все вкладено. Так, все, що займає. На монітор, датчик тиску, кінцевий вимикач і живлення ВМ-блоку. Так, далі в нас кінцевий вимикач. По типу, так, зараз залізу, щоб його видно було. Так, цей вимикач у нас знаходиться ось. Знаходиться ось там. Коли в нас опускається сівалка, натискається кінцевий вимикач і у нас вмикається вилив. Тут таким принципом, так як у нас в кожній секції стоїть гідроприжим. В такому принципі, як ми ставимо на звичайний пружинний блок, у нас немає. Так. Зараз зальємо тусов. Так, ось підключили зараз комп'ютер ось таким. Трактор буде не цей. Вилив, вилив є. Так, стоп. Це воно зараз піднято, воно зараз не ляє. Ну правильно, воно нажимає. А якщо зараз опустити, завести? Ні, то буде лити, якщо опустити. Тут вона не опуститься, вона вже піднімає. Та ми зараз можемо цей. Там концевика глягушку кинути і все. Заглушку кинути, не проляє. Так, такі, в принципі, зараз будемо. В принципі, зараз будемо проливати. Так, про кінцевий микач, який я говорив. Ось, да. Це в нас опускається і трубою натискає на кінцевий микач і вмикається сівалку. Так, все, ми будемо вирушати. Підписуйтесь на канал. Покажи, що треба ставити. Ставте лайки. Будемо весною запускати, буде ще відео.